Парадом команд стартував 9-й традиційний футбольний турнір, присвячений пам'яті першого віце-президента Федерації футболу Закарпаття. Хвилиною мовчання вшанували видатного діяча спорту. Видатного нашого земляка, людину, яка вклала великий труд, це можна сказати, своє життя в розвиток футболу не тільки Закарпаття, а й України. Воловецька, Берегівська, Іршавська та Мукачівська – 4 команди ветеранів, 50 років і старше, змагалися за кубок з міні-футболу. Кажуть, жити без цього виду спорту просто не можуть. Що для вас футбол? Все. Це все. Що лише можна сказати. Змагалися спортсмени за першість у 2 етапи. Перший етап у поліолімпійській системі, 2 команди грають. Ви зараз бачите, що грають команди Воловецького району та Іршавського між собою, та команда Мукачева зустрічається з командою Берегова. Переможці будуть грати за почесний приз, який ви бачили наш, а програвши команди будуть грати за третє місце. У запеклій боротьбі перемогла іршавська команда. Почесне друге місце посіли спортсмени з Берегова, а на третій сходинці розмістилися мукачівці. Спортсмени кажуть, задоволення від турніру отримали всі.